близько 2-ї години ночі цей вибуховий предмет було встановлено невідомою особою якраз біля хвіртки входу на територію помешкання. Спрацювало саморобний вибуховий пристрій. Спрацював за рахунок детонації, на наш погляд. На жаль, мав в собі вибуховий пристрій уражаючі елементи у вигляді алюмінієвих таких дротів, а також кусків цвяхів, інших деталей, які були явно направлені на спричинення тілесних ушкоджень і, можливо, і вбивства потерпілого чи потерпілих.